вимірювання температури та дезінфекція рук при вході, а далі – фіксація даних відвідувача у спеціальний журнал. Ця процедура стала звичною для всіх загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів Прилуки. Прийшов її і начальник управління освіти Олександр Правосуд, який сьогодні перевіряв навчальні заклади на предмет дотримання протиепідемічних вимог. Цей критерій наразі особливо актуальний, адже з 1 листопада школи нашого міста повернулись до звичного режиму роботи в умовах дії карантинних обмежень червоної зони. Відтак, в ході перевірки проінспектували ліцей номер 10. Розпочали з їдальні навчального закладу. Працівник наш і маски, і щітку, паперові рушники. Самі меблі в їдальні знаходяться на 1,5 метра відстані, за столом харчуються по 4 здобувачі освіти, розроблений спеціальний графік харчування для діток, для того, щоб не було скупчення. Проводиться харчування в 3 перерви. Намагаємося дотримуватися всіх епідеміологічних заходів. Щодо вакцинації, колектив ліцею номер 10 щеплений 100% обома дозами. Тобто усі працівники мають зелений ковід-сертифікат, запевняє виконуюча обов'язки директора Юлія Зімбалевська. Організація максимально якісного та в умовах сьогодення безпечного навчального процесу – пріоритетне завдання для керівника. Нами було зроблено графік прибуття учнів до закладу освіти. Кожен клас прибуває згідно свого графіку. Вхід у заклад забезпечений за допомогою 2 входами в заклад. На кожному поверсі є розмітки. У кожному навчальному кабінеті є жидке мило, є дезрощини для обробки рук. Про дотримання соціальної дистанції нагадує відповідна розмітка, яка має і оригінальний вигляд, і додаткову функцію. Завдяки їй учні початкової ланки можуть продовжувати навчання в форматі гри. Щодо трудового колективу навчального закладу, всі працівники забезпечені і засобами дезінфекції, і засобами індивідуального захисту 100%. Перевірили дотримання протиепідемічних вимог і у ліцеї номер 6. Тут, аби мінімізувати масове скупчення дітей, розроблений спеціальний графік. Початкова ланка приходить на навчання о 8:00. Середня і старша – о 8:15 і о 8:30 відповідно. Крім того, в умовах пандемії особлива увага приділяється прибиранню у приміщеннях, говорить директор ліцею Олександр Колесник. Прибирають згідно норм всі технічні працівники, прибиральники службових приміщень, вони мають певну картку прибирання своїх територій. І згідно норм використання дезасобів, вони готують розчин і прибирають приміщення навчального закладу. Є в нас готові вже робочі суміші, які ми закупили, парастерил, які ми, прибиральники службових приміщень, в кінці робочого дня обробляють поверхні ручок, перил, столів, якщо потрібно, і так далі. Загалом всіх протиепідемічних заходів колектив ліцею номер 6 дотримується 100%. Всі працівники забезпечені і антисептичними засобами, і захисними одноразовими масками, і навіть спеціальними захисними лицьовими щитками. Дотримуються усіх протиепідемічних вимог і у дошкільному навчальному закладі номер 29. Особлива увага приділяється гігієні дітей та мінімізації їх контактування. Діти максимально не контактують один з одним, тобто одна група з іншою групою. Розроблений у закладі адаптивний графік, по якому діти виходять на вулицю для того, щоб менше контактувати один з одним. Також у закладі розроблений адаптивний графік отримування їжі для того, щоб працівники закладу не мали контактів один з одним під час отримання їжі. У групі у дітей зберігається дистанція і діти її дотримують. Також у групі група повністю забезпечена всіма протиепідемічними заходами. Щодо вакцинації, колектив закладу щеплений 100% обома дозами. Крім того, дотримуються у садочку вимог стосовно дитячих іграшок. Зокрема, на сьогодні в жодній з груп не знайти м'які іграшки. Їх наразі не використовують, бо вони не піддаються дезінфекційній обробці. Резюмуючи перевірку, начальник управління освіти Олександр Правосуд зазначив, з дотриманням протиепідемічних заходів прилуцькі заклади освіти впорались на відмінно. Наш засновник, міська рада, забезпечила усі заклади освіти необхідними протиепідемічними вимогами. Виконується на вході температурний скринінг. Є
дезінфікуючі для рук, а ХЕДЕ вони забезпечені у великій кількості. Це і дошкільні, і навчальні, і позашкільні заклади. Педагоги забезпечені масками. Є дезінфікуючі, в повній мірі забезпечені. Також є лінії розмітки перед буфетами, щоб учні не скупчувалися, а дотримувалися дистанцію у 1,5 метри. Біля рукомийників, згідно протиепідемічних вимог, повинні бути або рулонами полотенця бумажняні одноразові, або ж електросушарки. Всім цим також наші заклади освіти забезпечені. Такі перевірки будуть регулярними, відмітив Олександр Правосуд.